навіщо приходить Святий Миколай? Святий Миколай приходить, щоб подарити дітям радість. Конфети. Говорять, що він приходить тільки послушним дітям. На самом деле он приходит ко всем. Принести там детям подарки, да. Взрослые его тоже ждут, но он почему-то только к детям приходит. Он приходит, чтобы дарить детям счастье, радость, исполнять желания много. Для того, чтобы похвалить хороших детей. Чтобы всем принести подарки. Он дарит не всем, только дети, которые не пишут ему записки. Он не знает, что им подарить. Когда дети хорошо себя ведут, Святой Николай видит, как они ведут себя, и тогда он приходит. Чтобы получать детям игрушки. Он дарит всем, кто себя хорошо ведет. Чтобы деткам дарить подарки и приносить им счастье. Он заходит домой, чтобы подарить счастье и радость. Ведь этого так не хватает. Приватний комплекс безперервної освіти «Школа Ейдас» – це ексклюзивний інноваційний підхід до освіти. В Ейдасі кожен учень розвиває свої таланти і внутрішні ресурси, пам'ять, творче мислення, високий рівень знань з предметів, психічне та фізичне здоров'я. Професійно-педагогічна команда втілює мрію батьків про успішне сьогодення та майбутнє їх дітей. Саме в Центрі інтелектуальної творчості та дитячому садку «Ейдас» протягом багатьох років доводять, що неталановитих дітей не буває.